Слава Україні! Шановні канатопці, шановні українці. Зараз хочу до канатопців трохи звернутися. <кій> Товариство. Ну от, отримую інформацію про те, що Радянський Союз в конотопів відновлюється з приходом регіоналки Сізонши. Уже змушують всіх працівників комунальних підприємств, відділів управління і так далі прибувати завчасно до початку офіційних заходів з нагоди дня визволення. Уважно визволення в лапках я беру міста від а, фашистка німецьких захватчиків. Ви вже будуєтеся в колони, будете марширувати від міської ради до меморіалу, вже ви вас як асталопов будуть водити і будете класти квіти і кричать: ура, ура, ура! Що то за визволення? Коли Калема змінила Бухенвальд? чи то Радянський Союз не є для нас таким самим окупантом? Ну, в принципі, це. Довго вам розказувати, пояснювати, хто ще досі не зрозумів. Але сама суть. Сезон таня помічниця нардепа регіонала Молотка, дала вказівку зібрати всіх працівників міської ради, відділів управлінь, комунальних підприємств, закладів і так далі, школи на, так би мовити, святкові заходи 6-го числа, які вона хоче провести в місті Конотоп помпезно, гучно і так далі. Ну, знаєте, це ще таке, знаєте, савкізм повертається, а Грохінщина повертається під маркою тепер сезон ще. Ну, не про це. Хочу сказати, товариству, що молоток Ігор той що Федорович, той, що, е, вор і злодій, ви всі знаєте, разом сезон. За бюджетні кошти буде проводити 8 числа величезний концерт, присвячений дню визволення. Ну, вони називаються День міста. Дню міста. Хочу сказати, що ми маємо в конотопі дві основні дати. Це коли ми запускали феєрверк. До речі, чому я говорю про феєверк? Про салют, зараз поясню. Це день перемоги над москалями 1659 року. Це тоді, знаєте, коли Виговський розбив московське військо під Конотопом, Конотопська битва. Тоді ми пускали салют як святковий, святковий день, скажімо так, святкова дата перемоги над нашим ворогом, який зараз нас атакує. І друге, це новий рік і день народження Степана Бандери. Два в одному. Тому що новий рік, якби діти мають побачити свято. Так от хочу сказати, що тоді бруду виливалося на мене, на нашу команду, за те, що ми пускаємо салют на каутопську битву, не з боку Сізонж, Демех і так далі. Але зараз все нормально, можна фієрвір пускати, концерти робити, війна йде, ми концерти шаруємо. Я, звичайно, розумію, що це десь і треба робити. Але що ж ви ж тоді мене критикували за ті концерти? От чого? 8 числа молоток звозить купу артистів, кидає з бюджету купу грошей, які мали бути направлені на ремонт доріг, на ремонт освітлення, на ремонт дахів. Ні, будуть артисти, і за попередніми моїми даними, те, що я володію інформацією, в концерт приховано, приховано в концерт, вкладається десь приблизно півтора мільйони гривень. І ще приблизно сотня тисяч гривень вкладається в фаєрверк. Це я вже не говорю про те, що совкізм повертається. Ви всі будете ходити стадом баранами, як ото водили раз при вас при радянському союзі при Агрохіні. От вам це подобається? Ну я думаю, напевно, подобається. Терпіть далі. Хоча у вас є чудовий шанс поспілкуватися і у патріотів нормальних в сезон, і з молотком, який буде 8-6 числа. Таня сезон 6 числа буде вести цю колону. Побачите, буде група ублюдків на голові колони вести вас, всіх конотопців до меморіалу. Так, да, звичайно, ми повинні вшановувати жертв Другої світової війни. У мене теж прадід воював і в Другу світову війну, на жаль, в лавах Червоної армії. Родичі в мене ще були, які воювали в лавах УПА. Але я вважаю, що... Я свого прадіда маю вшановувати як жертву Другої світової війни, а не як визволителя, а не як там ще когось. Тому що, знаходячись в лавах Червоної армії, людина фактично знаходила в лавах армії окупанта. Ну, знову ж таки, то все таке окремо поговоримо. Е, говорю, що Таня Сезон буде там знаходитися, тому всі справжні патріоти зможуть з нею поспілкуватися особисто. Правда, там буде будігарда купа молоток їдасть, е, і поліції буде там невідомо скільки автобусів, але тим не менше, можливість буде поспілкуватися. Я думаю, ми побачимося, Таня. Я тобі задам в обличчя пару питань. У мене є до тебе питання. Розкажеш на відео, як, як ти отримала владу в конотопі, хто тобі прикривав, як тебе поліція охороняла тоді. І вашето зібрання в райадміністрації фактично в кабінеті Порошенка, тільки тут на місці. Як ви це все зробили? Розкажеш, Таня сезон. Чому зараз поліція днем і ночі чергує в, е, в Контопській міській раді? Такого ніколи раніше не було. До мене був вільний доступ, до всіх моїх заступників був вільний доступ. Ми приймали людей щодня, з 7 до 8 ранку, і коли людина зверталася з якоюсь своєю проблемою, вона оперативно вирішувалася. Зараз прийоми відмінені, е, зараз відмінено звітування влади перед громадою, тобто вже стріми з апаратних нарад вже не ведуться. Вже Заборонено це, тобто починає все ховатися, ховатися, щоб краще було крисити, краще було красти все те, що вони там не ну, назбирали. Ще що хочу сказати, що у тані сезон є особиста охорона, яка коштує ну, зовсім не ті 45 тисяч гривень, які вона показала в декларації. Особиста охорона два здоров'я, які її охороняють постійно. Можете подивитися, зайти спробувати в кабінет, там вони зі зброєю, з пістолетами. Плюс поліція її охороняє біля будинку. Постійно чергує поліція. Поліція постійно чергує в під'їзді у тані сезон і пропускає в під'їзд. Скільки мешканців під'їзду, уявляєте собі, який режимний об'єкт став під'їзд таній сезон? Потім поліція чергує біля кожного будинку з цих депутатів, регіоналів. Це куди витрачаються наші кошти платників податків. Це Вайцеховський береже своїх подільників мразі тобто, ну товариста, ще трошечки подивитися, що то за правління, і саме найголовніше, що я зараз хочу заакцентувати вашу увагу, пам'ятайте, що ми два роки говорили, що риги рвуться до влади, Що Агрохін рветься до влади, Молоток рветься до влади, Кірі рветься до влади, Сізона, Мельченка, ця вся нечість, Пащенка. І подивіться, хто тепер керує містом. Зверніть увагу, я про виконком окремо запишу відео. Подивіться, Таня Сезон, регіоналка. До речі, за неї проголосувала, проголосувала Оксана Ульянченка, яка. Називає себе патріоткою, яка е, збирала е, допомогу Атовцям, яка на Майдані там намагалася щось там двіжувати. Казала вона за правду проти Януковича, проти регіоналів. Уявіть собі, а проголосувала за помічницю молотка, який голосував за закони 16 січня. І як е, е, помічниця, ця молотка Таня Сезон займалася збором людей, виплатою їм коштів на антимайдан, коли возили з конотопа. Уявляєте собі, Таня Сезон, це та секретар. Міської ради. Яка, це та людина, яка особисто видавала гроші е, людям, які їздили на антимайдан. І тепер патріотка Ульянченка проголосувала за неї, за те, що вона стала секретарем. Круто, правда? Ось, Зато пише всюди, що вона така націоналістка, патріотка вона за Україну, Конотоп продалася Оксана Ульянченка. І зовсім недорого, наскільки я знаю. Отак от, от продаються, так би мовити, патріоти. Справжні патріоти ніколи не продадуться, тобто це все фейк, як і фейкова їхня влада зараз в місті Конотоп. Товариство сьогодні буде мене прямий ефір, в якому я розкажу вам про подвіги, саме подвіги, акцентую увагу саме на цьому слові, саме російською мовою. Такого собі депутата обласної ради Сірожи Демехі. Я розповім вам про його декларацію, розповім про його земельні ділянки, звід, як, звідки вони взялися, ким він працює, розповім, з ким він спілкується, чиї замовлення він виконує. Тобто, ви все це, це почуєте. Ну і завершення хочу сказати, що буквально з дня на день, можливо сьогодні, ну найближчим часом, у мене особисто у моїх заступників, у Щої команди мають відбутися обшуки. Обшуки в будинках, обшуки в помешканнях наших. Робити це мають продажні мінти і певна частина СБУшників, яка працює за не за патріотизм, не за Україну, а за, скажімо так, бабло, яке їм сплачують мафіозі. Я не знаю, який буде результат цих обшуків, тому що на чесній справедливісті годі очікувати. Але заздалегідь зазначаю, що в мене немає ніякої незаконної зброї. Ніяких речовин незаконних, немає ніяких а, незаконно зароблених грошей. У мене все в рамках закону, як і в моїх заступників. Тобто то почнуть писати. Інтернет відновився. Знаєте, що це все інсинуації і а, ніяк не а, є. Правдою, те, що вони можуть заявляти, тому що ми не порушували закон, і те, що вони намагаються нам. Щось зараз втулити, написати це все є неправда. Чому сидять і мовчать, чого чекають? Конотопці чого чекають? Ну ви знаєте, з дуже багато людей вже активних виїхали за кордон в Польщу. У нас, до речі, Конотоп – унікальне місто. Я пізніше потім про це розповім. Окремо запишу відео. У нас волонтери, які возили допомогу в АТО, їздять зараз на мерседесах джелях 450х, хоча до цього їздили на якихось бусиках. Зараз у них Мерседеса Джель 450. Ті, хто збирали допомогу в АТО і кричали, що вони УРА Патріоти, голосують за регіоналів і за тих, хто возив людей на антимайдан. У нас люди, які тримаються свої позиції, захищають інтереси громади міста, такі депутати, як, наприклад, Юра Марченка, такі, як Сергій Тягній, такі як Віталій Гланц, Ну, от, зокрема, Юрій Марченка, хочу сказати, ну, чиниться на них шалений тиск. На їхній бізнес-тиск вони намагаються. Зробити все для того, щоб забрати у людини бізнес, щоб вона голосувала так, як їм потрібно. Простий приклад можете подивитися. Юрій Марченка був вимушений в пожежному порядку просто міняти місце дислокації свого спортклубу з того, що на нього постійно наїжджали регіонали. І зараз подивіться, той спортклуб стоїть і ну, приміщення те стоїть, ніхто його в оренду не бере. Тобто явно вони це зробили не з якоїсь матеріальної вигоди, з якоїсь розвитку бізнесу, а тільки для того, щоб депутата від батьківщини защемити. Розумієте, але е товариство хочу сказати, що от такі люди, як Марченка Юра, такі Сергій Тягні, Віталій Гланц, е такі люди, як Іван Клименко, як Євген Лиманчук, е як Олена Багрянцева особливо хочу наголосити, як Олександр Максименко, як Анатолій Поляков, е це депутати міської ради, як Ігор Бігул, е Вони не зрадили. Не зрадили е ні мене, не зрадили ні вас, канотопці. І е я хочу вам. Ще сказати, що буквально, буквально трошки часу пройде. Ви побачите, як вони почнуть розкрадати бюджет, а вони вже це почали робити. Ви зрозумієте, що ви зробили велику помилку тоді, коли сиділи по хатах і не могли знайти час прийти на ту саму сесію для того, щоб підтримати не то що нас, а самих себе. Самих себе. Ну що ж, СБУшники не шановані мною, ті, які не на фронті, ті, які не боють за Україну, а ті, які займаються виконанням замовлень з банкової, і не шанована мною поліція. Чекаємо вас з обшуками. Приходьте, ми не боїмося. Знайте, що всі ваші обшуки будуть вестися в прямому ефірі. Буде вестися трансляція в Фейсбук і в Ютуб. Ви будете зірками, вас будуть впізнавати всі, хто вишовий, де ви і звідки. Ось до речі, ще хочу на завершення сказати, що Оксана Улянченка після того як вона зрадила не мене, вона зрадила не мене, вона зрадила не свободу, вона зрадила небесну сотню тих людей, які загинули від рук вбивців, які діяли завдяки отаким от депутатам-малаткам, от таким от зараз тепер секретарям фейковим секретарям міської ради, як Таня Сезон. Вона зрадила ту небесну сотню тих уб'єнних героїв, які полягли. За нас з вами там на Майдані вона це зробила і о, зараз бігає, ходить, говорить, що Семенікін хоче мені помститися, а, мені там кинуть гранату, хату спалять, мене зґвалтують, машину в мене заберуть, спалять там і ще щось зроблять. Боже, ну це такий бред. Оксана, ну ти просто хвора на голову, і це всі знають. І е, ті, хто тебе зараз ніби прийняли в свою команду, регіонали, повір, вони ж до тебе ставитися нормально не будуть. Не будуть нормально Ставитися. Тому що ті, хто стають зрадниками, такими як ти, вони зрадниками залишаються по життю. От я був нещодавно в сумах, буквально вчора. Я подивився, як е, суми розбудовуються. Я звернув увагу, що е, меру вдають вдається працювати там і там тротуарна плитка кладеться, там десь трава коситься, там десь дерева підпилюються, там асфальт новий з'явився. От, красиво робиться все. Да, я знаю, що у нього там є проблеми певні е, з. Скажімо, так так би мовити, владою цією обласною, але завдяки тому, що у нього є. Е... Більшість міській раді йому вдається працювати. Зараз вже Таня Сезон, наша фейковий секретар міської ради, розказує, що вона дороги робить. Хоча то всі ті договори укладав я і е, плани будував я. Вона вже виходить, це все робить, фіксує, що нібито вона зробила. Хоча в той самий час вона не за жодну дорогу за весь цей час не проголосувала. Е, головний шоколадка Канотопа Тараса Мельченка е, ходе, розказує, що тепер діти атовці будуть харчуватися безкоштовно в школах і в дитячих садок. Точках. Ми два роки. Свободівська команда разом з батьківщиною і з Укропом два роки вимагали від депутатів міської ради, щоб вони проголосували за це. Уявіть собі, два. БППшники, СИЗОНШ і вся ця наволоч вони за це не голосували. Виявляєте, взагалі це до голосування не доходило. А тепер Мельченко коли розказує, що от вони зробили безкоштовне харчування для дітей, атовців Боже, ну які ж ви скати, а ну нічого, Бог є, Бог. Бог все бачить, і тому, Оксана Ульянченка, я тобі не збираюся мститися. І ми не збираємося мститися. Ми знаємо одну прописну істину, яка написана в Біблії, що буде вам по справам вашим. І те, що ти зробила, ну, Бог тебе просто за це покарає. І так покарає, що ти просто, ну, просто лікті кусатимеш, але вже буде пізно. Це дійсно так, це дійсно так і буде. А об тебе марати свої руки, ну, вибачте, це. Це не, наше, не наш рівень, і ти не та людина, про яку взагалі варто думати. Так що, так мені пишуть, як це я взагалі допустив. Ну, товариство, я цього не допускав, допустила це громада міста, яка мовчазною згодою допустила до влади цих уродов і покидьків. Тому що, коли я закликав, прийдіть на сесію міської ради, приходила сотня, півтори людей. Замість того, щоб прийшла хоча б тисяча півтори Всі пасивні, всім так знаєте, аби там десь латка зробилась на дорозі, аби десь там труба. Пофарбувалося, якесь вікно в скло вставилось. Тобто, всі так, от знаєте, відносно пасивні. Але я думаю, що найближчим часом, зовсім зовсім найближчим часом. Ну, по-перше, хочу сказати, що фейкову владу чекають сюрпризи. Ну, в рамках закона, звичайно, все. Все в рамках закону, Сюр сюрпризи дуже цікаві. Вам сподобається, я впевнений. Потім все, що потрібно зробити з боку юридичного, ми вже це зробили. І ми зайшли в юридичну площину. Мені не зрозуміла зараз правда логіка Тані Сезон, яка намагається з усіма переговорити, і всім показати, яка вона добра, яка хороша, і всіх тіпа, давайте співпрацювати, все буде добре. Ну в неї навіть інтелекту не вистачає висловити свою думку. Що ж вона там може пояснити? Мені не зрозуміла логіка. Сиділа би тихенько, посилала б когось туди інше. А, до речі, ще про заступників хочу сказати. Забув, хто тепер керує містом? Фейковий секретар міської ради, за якого проголосувала, в тому числі Оксана Улянченка. Регіоналка, яка звозила людей на антимайдан від Малатка. Перший заступник став фейковий перший заступник Тараса Мельченка. Це Головний БППшник Канатопа, щоб ви знали Порошенка. далі заступником став Вова Максименко, людина того злодія Дімітка Віталія, власника універмагу, який хоче купити за 700 тисяч гривень оту земельну ділянку за міською радою яма. Знаєте, ви, Да? Зараз найближчим часом там буде або договір купівлі-продажу міською радою проголосований, або буде проголосована продовження оренди на 49 років тої земельної ділянки. Тобто Конотоп втратить у ту земельну ділянку, яка вартує 25 мільйонів гривень. От побачите, найближча сесія або через сесію. Вони у, у нас у Конотопців, це вкрадуть, і тоді будете кусати лікті, а, тому що і Вова Максименко, до речі, заступником став якраз не просто так та газета «Телегурман» Смердюча, яка писала постійно неправду і поливала нашу команду брудом. Головним редактором цієї газети і писателем цих статей якраз є, і був Вова Максименко, він тепер заступник, уявляєте собі, да? і називається заступником міського голови. Я таких заступників до себе не запрошував. І найближчими днями, найближчим часом, коли ми повернемося до влади, знайте, що я вас копняками ну, І тебе, Тарасік, і тебе Вовчика Міль, як там тебе Максименко, я просто от люди добрі. Я просто візьму срачниками їх вижену. Тільки от зараз прийметься рішення про визнання незаконним того їхнього зібрання. Я побачив в прямому ефірі, як вони будуть вилітати з міської ради. Особисто їх викидатиму. Особисто, ну, то, що я зараз говорю, це аналогія алігорія в політичному плані. Ви розумієте? Ось далі керуючим справами стала юрист Кирия. Олександра Вікторовича Люба Добовік. От керуючи справами виконкома, юрист, яка захищає бандіта Кір'я. Ви знаєте, що це вбивця, це рекетир, це злодій, громадянин Російської Федерації. Юрист громадянина Російської Федерації стала а, керуючим справами виконавчого комітету Квінтопської міської ради. Уявляєте собі? От, взагалі, логіка, яка хто прийшов до влади. Далі, а, заступником а, з питань економіки а, і медицини стала. Космонавтка місцева, ну, космонавтка в лапках. Інна Пащенка. Інна Пащенка це очільниця місцевої самопомічі. Це взагалі ідіотизм. Інна, ти ну, чесно, не хочу тебе образити, там, сказати, ну ти реально ну, без образ, будь ласка, Ну, просто консультація факту. Ну, Ти просто ну, дура. Просто дура. Вони тебе кинуть, ти не будеш заступником побачиш. Це перше. Друге ти з ними зв'язалася, ти себе заплямувала, затаврувала зв'язками з регіоналами. А, далі, ти а, гадаєш, що Поливанням, брудом і, і організацією цього всього заколоту, ти собі зробила рейтинг? Ні, абсолютно ні. Весь канатоп побачив, хто ти і що ти. Ти думаєш, що ти зможеш стати міським головою наступного разу, Інна, теж ні. Ти думаєш, що ти зможеш зайнятися розвитком міста і щось десь показати, що ти щось там досягла і щось змінила? Теж ні. Тому що, тому що товариство такі, от як Інна Пащенка, ну, на жаль, Ну, недалеко недалекоглядні, недалекоглядні, і е, їх просто використовують. У неї не вистачає інтелекту зрозуміти, що її просто використовують. І коли я тобі говорив, давай просто співпрацювати на паритетних засадах, ти говорила, що ні, то сьо, по п'ять годин засідала в мене в кабінеті, дурниця якісь верзла, хоча треба було хоча б один напрямок взяти і його довести до кінця. Ти цього не робила. Ну, Ну, просто з тебе сміються. Ну, з тебе сміються, це просто страх. Інна, ти там сидиш в тому виконкомі, як заступник. ну, Вас просто, от до речі, хочу сказати, я спілкуюсь з багатьма. Не буду казати з ким, щоб не підставляти людьми. Ну, дуже з багатьма. Ну вас просто склоунів, з вас сміються. Весь апарат міської ради, відділи управління з вас сміються. Єдине, хто там вас приймає, що там ну, може там відділ освіти, там якось там вас приймає, там Таню сезон. Все решта, ну ви ж просто клоуни. Ну боже, невже ви цього не розумієте? Невже ви цього не розумієте? Ну, ладно, товариство, на сьогодні це ще не все. Ще буде стрім. Я пообіцяв розказати про депутата обласної ради, про його подвіги Сергія Демеху. Сьогодні ще розповім про найближчі плани цієї фейкової влади, те, що мені відомо. Ну і зараз ми направляємо запити вже про їхню діяльність, про їхню роботу. Побачите, яка в них буде зарплата, яка в них буде який в них буде графік роботи. Ну а вже майте на увазі, вони вже відмінили прийоми громадян і закрилися за кордоном мінтів. У себе там в міській раді, щоб було кра краще красти. І відновлюють савкізм. А, тепер колонами всі як ходили на 1 травня, на 9 травня. А, тепер всі працівники міської ради, а, всі відділи управління, сектори, комунальні підприємства, заклади, а, школи тепер будуть ходити колонами і класти квіти а, побідітелям, освободітелям а, красної армії. Ну, це вже буде 6 вересня, товариство. І півтора мільйони гривень з бюджету витрачає зараз молоток, з нашого контопського бюджету на святкування дня міста. І це півтора мільйони гривень. Що можна було зробити за ці гроші? Ну і побачите, вони готують ще й салют, фєрвірк. Сподіваюся, що ті, хто має совість. Все ж таки в депутатському корпусі, після того, як ми зараз повернемося, ми повернемося до влади дуже швидко, ви навіть не очікуєте покидьки. Все ж таки, ви вийдете з цієї з коаліції, тому що знаходитися там, чесно, от не знаю, як ви це робите, але це теж натворна. У мене просто, знаєте, от рвотний рефлекс. Коли я бачу обличчя Тані сезон, в мене виникає рвотний рефлекс. От вибачте, будь ласка, коли я рожу Мельченка бачу, те то саме. Тому товариство. Все буде Україна, ніхто їм конотоп не здасть, ми боремося. Мусара і СБУшники, ми знаємо, що ви до нас йдете. Так що йдіть до біса і лежіть далі, дупи своїм шоколадним керівникам. Все буде Україна. Слава Україні!